Прикарпатська тайквондистка Діана Жолобайло завтра спробує підкорити Європу. У п'ятницю кадетка розпочинає виступи на континентальній першості. Змагатиметься у вазі 41 кілограм. Поїздці на турнір передувала перемога на чемпіонаті України та місяці виснажливих тренувань. Однак тепер, вважає дівчина, готова до зустрічі з будь-якою суперницею. Фізично я вже готова, залишилось тільки психологічно настроїтись на бій, гарно розвінутись перед боєм і надіюсь, що все буде добре. Діана Жолобайло за свою кар'єру вже встигла стати дворазовою чемпіонкою України. Вона є кандидатом у майстри спорту, представляє ДІСУШ номер 3 та Центр підготовки чемпіонів «Золотий дракон».